Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День». Всім слухачам і глядачам Суспільного наші вітання. Вітаю вас у студії Елла Філоненко та Олександр Пашненко. Долучайтеся до нашої розмови. Тож, долучатись можна до ютуб-каналу «Суспільне Запоріжжя» і до нашого офіційного сайту zp.suspilne.media. 19 вересня у Запоріжжі відбувся мітинг «Маю право дихати». У ньому взяли участь тисячі містян. Вони вийшли з вимогою до влади, аби та сприяла покращенню екологічної ситуації в місті. Відповідно, була підписана і резолюція, поставили понад 6 тисяч запоріжців свої підписи. Цю резолюцію організатори направили до міської, обласної влади, а також до уряду України. Дедлайном для відповіді встановили 11 жовтня. Тож, чи дослухалася влада до запоріжців і які будуть подальші дії екоорганізаторів? Про це ми будемо говорити з організаторами мітингу «Маю право дихати» Миколою Раликом та Тетяною Єрмохіною. Пані Тетяно, вітаю вас в нашій студії. Доброго дня, глядачі, слухачі. Доброго дня. Отже, 11 жовтня такий дедлайн поставили для урядовців, і для місцевої, і для обласної влади. Терміни вже вийшли. 11 днів, як мають бути якісь відповіді. Що маємо на сьогодні? На сьогодні, ну, як юрист, да, кажу, тобто відповідей, офіційних відповідей, тому що вказано, за якою адресою і кому направити відповіді. Відповіді ні від міської ради, ні від мерії, ні від обладміністрації немає. Є відповіді у мене, тобто ми подали ще, написали на всіх запорізьких депутатів з нашого регіону, да? І в мене є від апарату Верховної Ради відповідь, що всім депутатам належним чином вручено те, що ми передали, тому що з цією пандемією неможливо було вручити. Так, це тільки в скриньку покласти, прийшов цей документ. Від Кабінету міністрів мені надійшов лист теж з канцелярії про те, що нашу резолюцію направили Міністерство охорони довкілля, да? Але нашу резолюцію, зараз з цим працюємо, тому що нашу резолюцію треба було ще направляти в Міністерство охорони здоров'я, тому що третя вимога – це щоб Міністерство охорони здоров'я розробило кореляцію, як так сказати, просто взаємозв'язок між захворюваністю, між викидами, які є, і захворюваністю, да. Щоб люди могли отримувати компенсації і звертатися до суду на захист своїх, ну, якщо втрати здоров'я, то і відшкодування. А сьогодні можна довести саме, що от екологічна проблема міста стала причиною якогось захворювання? Наразі це дуже важко. Як юрист за фахом, я розумію, що доказову базу, вона ж повинна бути нормативними актами описана. А наразі це важко зробити. Ну, насправді важко. У підприємств, наприклад, як у шахтарів є регрес, да, то там внутрішні локальні нормативні акти, які затверджені профільними міністерствами ще за Радянського Союзу, да, і там є це, ви знаєте, да, що шахтарі отримують регрес від підприємства за втратою працездатності або втратою здоров'я, щодо там, є такі, як це, професійні хвороби, да? Тобто в Запоріжжі, якщо ще людина працює на заводі, то можна ще щось. А що просто живе в Запоріжжі, то просто живе вона в Запоріжжі. Скажіть, а чи можна взагалі підрахувати, яка кількість людей гостро реагує на забруднене повітря? Можливо, є якась статистика? Статистика, я хочу таким «Маю право дихати», він став таким маркером зміни суспільства. Отак би я це сказала. Чому?
Тому що Запоріжжя, воно таке інертне місто, промислове і інертне. Я не можу другого слова підібрати. Можливо, а зараз оце звикли, що купа промислових підприємств і вже звикли. Я хочу сказати, що 2005 року, коли ми переїхали в це місто, да, тобто на місію, і я досить успішну кар'єру залишила в Дніпрі, за чоловіком ми поїхали, ми заснували з нуля церкву. Я хочу сказати, що перше моє запитання, у мене була дуже ще важка ситуація, у мене дві спортивні травми хребта є, і в зв'язку з моєю працею, роботою на акціонерному товаристві, де я працювала, і судовим захистом по всій Україні, було дуже велике навантаження, і це спровокувало, що я дуже погано ходила, тобто майже не ходила. Мені, я проходила 10 метрів, я сідала на асфальт, витягала ногу, робила вправо, це таке було, це ми переїхали в Запоріжжя. І я пам'ятаю, як знаєте, от такі є, ну, як я кажу, маркери, є такі моменти в житті. Я переходила бульвар Шевченка біля мерії. І оцей сморід, ну, запоріжці ходять, і в мене всередині, я думаю, як тут можна дихати? От у мене перше, це 2005 рік, це липень місяць 2005 року, і у мене перше було питання, як вони тут дихають. Розумієте, да? Тобто слабкісті такі проблеми зі здоров'ям і стали поштовхом до того, що ви стали такою екоактивісткою. Це проблема з здоров'ям була не, ну, це спортивна травма і навантаження, яке було. Я просто, що от як вони тут дихають, люди, які тут живуть, як вони тут дихають. І це якось принюхалась я. Ну, ви розумієте, да? Тобто запоріжці, які живуть в Запоріжжі, вони вже, ну, просто дихають і просто живуть. Пані Тетяна, і що це не зміниться ніяк. Оце. Ви зазначили, що мітинг став маркером для суспільства. Чи стало це маркером для місцевої влади? Відреагували? Ну, мерія на підготовку до мітинга реагувала, тому що ще співпало це з виборчим процесом, да, і так все. А мітинг був не політичний. Мітинг був не політичний. Я більше того, що екокоаліція, ми планували проведення мітингу. Ми думали, ну десь 200-300 людей прийде, запросимо, ну, наших знайомих. Такий був план, в квітні місяці ми планували, ну, екокоаліція Запоріжжя. Але коли, тому що, чому на цей час, на серпень-вересень? Тому що завжди в серпні-вересні, давайте скажемо завжди, приходять несприятливі метеорологічні умови. Більше того, вони завжди є. От, наприклад, ми вчора були, сьогодні нема. Да, сьогодні видуло те, що заводи викинули. Але вони приходять незалежно від виборів, незалежно від, тобто, цвіте амброзія, яка посилює, ну, і так погіршений стан. Більше того, оці НМУ, оці несприятливі метеорологічні умови, вони завжди серпень-вересень. І навіть якщо і до жовтня доходить. Коли все, що викинуто заводами, воно залишається в місті, воно не видувається за межі міста. Тому ми і планували так, оскільки 11 стаття, збір підписів, поки будемо збирати підписи, ще будемо спілкуватися з людьми. І так мітинг буде. Але ось якась така критична маса, знаєте, може це закон метелика. Знаєте, такий, що працюють люди, потім метелик махає крильцями, і на іншому боці там ураган землі. От може це так стало, що долучилися і ті, і політичні сили, і це було дуже важко. Насправді, я 2 тижні майже не спала. Оце я, що вам хочу сказати. І мітинг пройшов без політичних гасел, без прапорів, без те, що були люди, ну, були люди. Представники різні були. На вашу думку, яким має бути алгоритми дій влади щодо вимог мітингарів? Ну, ви знаєте, ми мітинг легалізував документ. Так, правовим язиком, мовою вам скажу. Документ? Да? Документ – це резолюція. Угу. Да. Мітинг його легалізував. Кількість людей легалізувала цей документ.
резолюцію. Тому що минулого разу, пам'ятаєте, нам задавали питання, що резолюція, якийсь юрист в прямому ефірі сказав, що, да, угу, що коментував, що це не є документ. Це є документ для влади, тому що маркером стала кількість людей, кількість підписантів, живих підписів, 5787 підписів. Це живі люди, ну, які підписали. І зменшення викидів, поетапне зменшення викидів. Там в законі чітко прописано, що повинно прийняти рішення, і хто, на якому рівні. Ми, як ми не фахівці владні, провладні, да? Але ми бачимо, що два моменти прийняття рішення повинно бути. Тому що дозволи для підприємств першої категорії – це такі великі. Підприємства велетні, які у всіх на язиці, да, видає Міністерство охорони довкілля, да, захисту довкілля, а дозволи другої, третьої категорії підприємствам видає ОДА. Тобто рішення повинно приймати Міністерство для першої категорії, а ОДА для другої, третьої. Ну, це наше бачення. І я бачу, не тільки я бачу, а всі в екокоаліції, науковці, які в нас є, про те, що ну, неможливо допустити підміни поняття якоюсь реконструкцією, якимись меморандумами. Слава Богу, що той підписали меморандум, я ще не читала його. Перепрошую, не встигла. Вчора підписали там меморандум. Один із підприємств потужних. Да, так, одне місцевих, з Запоріжсталь підписала з обласною адміністрацією, да, меморандум. Я не читала, тому не можу коментувати. Я не, просто не встигла його прочитати. Але як, ви вважаєте, чи не залишиться цей меморандум лише на папері? Хто контролюватиме результати цього меморандуму? Оце я про те, що про маркером став мітинг. Я про те, що запоріжці повинні зрозуміти, що оці оці активісти, це такі ж люди, які працюють. У мене зараз такий, ну, цейтноти по роботі, по всьому, тому що, ну, ви розумієте, да? Навіть тут я сижу зараз, а треба щось робити інше. Але я знаходжу цей час. І я дуже, ну, дякую запоріжцям, які долучилися, дуже багато долучилось сімей, дуже багато долучилось людей, які відчули, що щось від них залежить. Залежить дійсно від людей. Я малювала цю схему громадянського суспільства і влади, да? Показувала. Тобто влада – це мерія, обладміністрація, обласна рада, це поліція. Оце все влада. Тобто поняття теорії держави права – держава. А все інше – громадянське суспільство. Релігійні організації, спілка журналістів, там, любителі шахів, я не знаю, заводи-забруднювачі, заводи там, чи що, випускають обладнання для очистки, я не знаю, захисники тварин і, ну, я не знаю, дохантери, наприклад. Да? Ви розумієте, яке суспільство, воно різнобарвне. Горячо в контексті. І якщо не будуть, держава не буде виконувати свою функцію по регулюванню правовідносин між цими гілками всіми, розумієте, да? То ці гілки пересваряться. І може бути дуже неконтрольований процес, який дуже, ну, він дуже небезпечний, розумієте? Скажіть, будь ласка, чи може бути небезпечним обрання нових депутатів, які не будуть вже виконувати ті вимоги, які ви поки що давали нинішнім депутатам? Ну, ви знаєте, ну, депутати ж зараз мітинг, я навіть не знаю, хто тільки не вживає це «маю право дихати». Да? Підписалися всі. Підписалися всі. «Батьківщина» там пише «маю право». Навіть «Зелені» зараз, ну, поважні науковці, клас там. Я дуже поважаю тих людей, які від Запоріжжя там в партії. І навіть вони написали, що «моє право дихати». Ну, тобто, знаєте, різні. Це не популізм? А ви знаєте, от чим більше людей це почує, чим більше людей це, ну, долучиться до цього, тим краще. Тому що автором справді стала я, то я даю авторське право, це використовуєте всі. На першому оргкомітеті, це в мене ж свідки є, тобто який сленг мітингу, який слоган, і так воно, маю право дихати. Тобто сказала я, саме я. Не то, що я собі зараз орден вішаю, чи ще що, ні.
Використовую всі, хай використовують, і навіть я цим не переймаюсь. Чим більше людей це кажуть, ви знаєте, можна потім буде спитати, якщо пройде Батьківщина, да, депутати від Батьківщини, ви писали. Якщо прийдуть зелені, ви писали. Якщо там, ну, ще там, хто там за майбутнє використовували, хто ще використовував? Ну, всі використовують. Слуги народу, там всі використовували, хто може, да? Зараз губернатор зробив вчора презентацію і сказав, і кадри з нашого, з мітингу, народного мітингу. Це ж народний мітинг, це не мітинг Тані Ярмохіної, чи Ралика, чи якогось. Це люди вийшли, ну, ви розумієте, да? Ну, я про те, що то можна спитати буде. Ну, з політичними партіями у вас теж була зустріч. Теж говорили, екоактивісти саме мають право дихати, здається, минулого тижня. Ні, це була екоаджента, до речі, Ольга Вакало була модератором, да, Суспільного, Олексій Стояновський, там розробляли спільно з науковцями. Я була буквально, я не до кінця була, я була дуже... Працювати треба, я була трохи, задала питання, а потім навіть не могла почути відповідь, тому що був терміновий дзвонок по роботі. Але коли ці люди прийдуть до влади, то з них можна спитати. З них можна спитати, і деякі політичні партії, навіть я зараз з Олею зустрілася, їй дали візитівки і сказали, що да, ми будемо співпрацювати. Я хочу сказати, що ну, я категорично проти зараз протиставляти екоактивістів до заводів. Ну це взагалі неправильно. Це не коректно, тому що належним відповідачем в цій ситуації є влада і для заводів, і для екоактивістів. Влада, тобто заводи – це бізнес. Бізнес працює в рамках того, що дозволено. Навіть дозволи на викиди вони отримують, розумієте, да? Я навіть таке сказала, от зараз скажу в рамках Суспільного, ну якщо неможливо, от у мене є програма 90-го року «Біосфера», це Радянський Союз, і там все прописано для «Запоріжсталі», для «Феросплавного», для «Укрграфіту», для «Абразивного», тобто всі ці заводи, це ж ті заводи, які будували наші з вами прадіди, діди, це все було народне достояння, народна власність. Потім пройшла приватизація 93-94 року. Я якраз з цього фахівець. Що таке приватизація? Всі, хто були народжені і були живі, всі отримали частку. Розумієте, да? Часточку від загального всього, називалось це ваучер. І кожен потім міг цей ваучер вкласти кудись, в акціонерне товариство, тому що всі оці великі заводи стали акціонерними товариствами. Да? І всі працівники заводів, куди вони понесли свій ваучер, як ви думаєте? Ну, на завод. І вони отримали скількись акцій. Ну, наприклад, там, де я працювала, робітники отримали на один ваучер 23 акції. Але потім що було зроблено? Оцей закон такий про приватизацію, це зараз я говорю такі глобальні речі, було дозволено переоцінити фонди, переоцінити основні засоби. І було зроблена емісія. Що таке емісія? Це папери документарної форми, бездокументарної форми, акції випущені. І уже оті 23 вони стали дуже маленькими проти, на ті ж той же завод випустив ще емісію. І таким чином в червоних директорів і в директорату, в наглядових радах, спостережних радах, в ревізійних комісіях, в правліннях, у людей, які займали ці посади, вдруг, російське слово. Ну, раптом так. Да, раптом стало тисячі акцій. А якщо більше емісії, мільйони акцій, ви розумієте? А у робітника так і осталось 23 акції. Розумієте? Пані Тетяно, скажіть, будь ласка, джерело забруднення повітря в нашому місті – це лише заводи? Це не тільки заводи. Ось про це я хотіла сказати. Тому що ми поки що говоримо лише про заводи. Так, я категорично про заводи. Автомобільні викиди. Автомобільні викиди. Люди, коли починають спалювати листя. Сезонність. Більше того, у нас є підприємства. Ми, коли лабораторія почала виїжджати, наприклад, дозвіл на викид сірковуглецю, це сіроуглерод, нейротропний яд, має, ви знаєте в Запоріжжі хто? Тільки одне підприємство, Запорожкокс.
Але чомусь цей сірковуглець є на космосі, чомусь він є на бабурці, чомусь він є. Тобто є якісь цехи, якісь виробництва, які не отримують дозволи. І отут держава повинна через, ну, поліція є в нас, розумієте? Які повинні знаходити ці джерела і, ну, щось робити з ними. Розумієте? У нас, ви знаєте, є коментар Євгена Тулушева, завідувача відділу оцінки факторів навколишнього середовища Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України, саме з приводу роботи еколабораторії. Давайте послухаємо, як вона працює в Запоріжжі. Бувають дні, коли заявок дуже багато, причому з різних районів Запоріжжя. Зрозуміло, що наша одна лабораторія розірватись не може, і задовольнити одразу всі заявки теж. Це треба розуміти. Зазвичай ми виїжджаємо в точку, що охоплює якомога більше звернень жителів, і проводимо там дослідження. Якщо заявка одна, звісно, їдемо прямо за вказаною адресою. Намагаємося відпрацювати всі заявки. Інколи, щоправда, нам намагаються заважати. Проте ми все одно працюємо. Майже кожне п'яте наше дослідження фіксує перевищення дозволених концентрацій шкідливих речовин. І фенол, і формальдегід, та ще ціла низка забруднюючих речовин. Що далі? Запорізький обласний лабораторний центр, на жаль, не має жодних повноважень. Ми не можемо нікого перевіряти, штрафувати, покарати чи примусити виконати якісь дії або вжити якісь заходи. Ми лише надаємо найоперативнішу і найперевіренішу інформацію про стан навколишнього середовища на сайт та особам, котрі приймають рішення. Від них залежить, які рішення вони приймуть, а від нас, жителів області, як ми використаємо отриману інформацію. Це був коментар Євгена Тулушева, завідувача відділу оцінки факторів навколишнього середовища Запорізького обласного лабораторного центру МОЗ України. Пані Тетяно, пан Тулушев зазначив, що кожне п'яте дослідження фіксує перевищення норм забруднення повітря. Дані збираються, накопичуються. Що далі? Як я можу сказати бачення, яке ми бачимо, да, як коаліція, у нас є фахівці, є Олександр Костенко, Ірина Пірогова, тобто фахівці, які, да, ну, які бачать, особливо Олександр Костенко, да, розуміється на цьому, на саме він, у нього є програма комплексного моніторингу. Треба, щоб те, що зараз, ви розумієте, от лабораторія ця їздить, да, є стаціонарні пости гідромету, є те, що, тобто, є якась вимірювальна база, і вона вся розкоординована. Треба зробити єдиний аналітичний центр. До речі, це не так дорого коштує, ну, що це не мільярди коштує, не десятки мільйонів. Тобто зробити, де буде ця програма, можливо, навіть коректні дані громадського моніторингу, тому що, ну, громадський моніторинг в Запоріжжі вже є. Вже установлені є, вони не сертифіковані, але вони дають теж маркери, дають покази, да, забруднення повітря. Щоб зробити цей аналітичний центр, який би не тільки обробляв інформацію, а видавав би рекомендації. Ви чуєте? Рекомендації для населення, що робити. Наразі в Запоріжжі, я хочу це озвучити, тому що екокоаліція це озвучувала, ну, як мінімум, трьом заступникам губернаторів. От скільки каденцій у нас було губернаторів в останній час, всім озвучували. Що якщо, ну, от не дай Бог, щось станеться, якась техногенна аварія або ще що, у нас немає протоколу взаємодії. Розумієте, що таке протокол взаємодії? Тобто, хто куди повідомляє, хто міряє, хто потім виїжджає, хто ліквідовує, а хто населення, хто несе відповідальність, а хто населення інформує, що населенню робити. Пані Тетяно, ну, виходити, не виходити на вулицю, закрити вікна, просто елементарні речі, наприклад, закрити вікна. Пані Тетяно, у нас залишається 30 секунд, скажіть, будь ласка, якщо результати мітингу все ж таки не будуть реалізовані, чи будуть екоактивісти знову збирати мітинг? Дивіться, збирати мітинг зараз у нас 30%, я не знаю хто, я точно не буду підписувати під кримінальну відповідальність, тому що хтось, треба подати заявку, і щоб хтось був відповідальний. Да? Я відповідальна за мітинг була. Наразі 30 осіб мають право збиратися.
Тому ну, будемо думати, будемо щось робити. Але я не думаю. Я думаю, що у нас все-таки буде конструктивний діалог з владою. І будуть якісь результати я конкретні. Я на це надіюся. І я думаю, що нас дослухаються. І я думаю, що буде вироблена ця стратегія і тактичні дії, як цього досягати. Я гадаю, що ми ще цю тему будемо обговорювати з Миколою Раликом. На жаль, він сьогодні не зміг долучитися до прямого ефіру. Тож, друзі, стежте за Суспільним, за нашими анонсами, тому що тема нагальна для нашого міста, для нашого регіону. Була програма «Між нами». У студії працювали Олександр Пашненко, Елла Філоненко і була наша гостя Тетяна Ярмохіна. Ми говорили про підсумки екомітингу «Маю право дихати». Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Відтепер і на регіональних телеканалах Суспільного слухайте і дивіться у проєкті Українського радіо «Радіо День».